Продовжується інформаційний вівторок на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і обираєте нас. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна, і я рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Ганна Шелест, міжнародний експерт. Пані Ганно, доброго вечора. Доброго вечора. Власне, от цими днями, 3 роки фактично, як працює такий формат Мінську. І хотілося б, звичайно, спершу почути ваш коментар. Як ви оцінюєте ці процеси, які відбувалися ось в цьому форматі впродовж 3 років? Що вдалося зробити, що не вдалося? Ви знаєте, мені дуже подобається, що ви все ж таки називаєте це форматом. Оце, мабуть, головне слово. Тому що в нас є дуже багато критики, тому що, якби, взагалі Мінську, да, але не завжди розуміють, якби, що варто коментувати, що ні. Я розділяю, звичайно, дві, скажімо так, великі частини. Перше, це безпосередньо Мінська угода. Перша, там, друга, це одне. Там багато запитань, дійсно, і по виконанню, і по самому тексту. А є мінський формат. Це є ті робочі групи, які постійно працюють, завдяки яким ми вирішуємо певні конкретні запитання. І оцей формат, він якраз дуже важливий для України. Всі ці 3 роки дуже важливі. Найголовніше в цьому, що є формат, в якому ми можемо заставити російських представників не говорити, ми завтра будемо зустрічатися з французами, з американцями, там, чи з німцями, чи з ОРДЛО. А є чіткий формат, на який вони погодилися і в рамках якого вони готові обговорювати. Навіть якщо вони, звичайно, якби, в даному випадку я не дуже розділяю нормандський і мінський, тому що ми розуміємо, що мінські домовленості стали можливими завдяки тому нормандському формату, нормандській четвірки, яка існує. От, власне, знаєте, чимало точаться дискусії щодо того, чи варто переносити кудись Мінськ. І от безпосередньо очільник держави, де проходять ці зустрічі, президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що реальної альтернативи Мінського переговорного майданчику для врегулювання конфлікту на південному сході України на сьогоднішній день не існує. Власне, про це він сказав на засіданні Ради безпеки Білорусі сьогодні, передає Держагентство Белта. Цитую: "Вважаю, що незважаючи на різні і досить несподівані заяви, для громадськості може бути несподіване, а для мене це цілком очікувані заяви. Реальної альтернативи цьому переговорному майданчику на сьогоднішній день не існує", заявив Лукашенко. Також він упевнений, що Білорусь продовжує забезпечувати необхідні умови для проведення регулярних засідань тристоронньої контактної групи, завдяки чому, за його словами, у 2017 році відбулося майже 30 таких зустрічей. Раніше президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запропонував перенести переговори з Мінська у інше місце. Після цього президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв висловив думку, що Мінськ можна було б перенести в Астану. Ну а пізніше міністр закордонних справ України, власне, Павло Клімкін, заявив, що перенесення переговорного майданчика по врегулюванню конфлікту на Донбасі з Мінська в Астану поки навряд чи буде мати позитивний і змістовний результат. Пані Ганно, то чи є різниця, де проводити такі зустрічі? Як ви ставитеся до ідеї перенесення, власне, цих зустрічей з Мінська у інше місце? Чи все ж таки геолокація не має різниці? Геолокація має різницю, і це достатньо важливо, тому що в даному випадку Білорусь ми, в принципі, теж можемо розцінювати в якості посередника, хоча ми її так не називаємо. Тому що одним з типів посередництва є фасилітація, тобто коли хтось створює умови для того, щоб переговорні сторони могли відчувати себе безпечно, комфортно і говорити один з одним. Тому Мінськ на той момент став дійсно ідеальним майданчиком. Дуже легко для всіх сторін туди прилетіти. Ми розуміємо, що Мінськ не зацікавлений в конкретному вирішенні, тобто вони самі розуміють, якби, всю небезпеку, яку є. З іншого боку, ми розуміємо, що Мінськ приймається позитивно Російською Федерацією, це не там Варшава, наприклад, да, або Берлін, де російські представники або представники так званого ОРДЛО не відчували б себе спокійно. Казахстан, ця ідея, ну навіть в Казахстані до неї поставилися не дуже оптимістично, тому що всі прекрасно розуміють, що одне там говорити про сирійські переговори, інші про українські, ну це просто 6 годин льоту. Це теж дуже важливо для переговорів, тому що не будуть переговірники так часто зустрічатися, якщо кожного разу 6 годин в один бік летіти. Якщо говорити так, дуже гіпотетично про зміну, ну, мабуть, єдина ще Туреччина могла би стати от такою, таким майданчиком, географічним саме в першу чергу, тому що тут дійсно якби і в Україні, і в Російської Федерації добрі відносини з Анкарою. Анкара вже намагалася допомагати по певним питанням, і логістично це теж легко. Ну от окрім Мінська і Стамбула я, мабуть, не назвала би, тому що вже намагалися в Женеві. І дуже багато яких мирних переговорів відбувається, давайте згадаємо, і по іранській, і по Кавказу, і по іншим, відбуваються в Женеві. Це класично, банально, там створені всі умови, тому що є всі міжнародні інституції, але з іншого боку, ну, можливо, ще один женевський формат теж був би не найкращий, і тут певний символізм місця зрозумілий. Я розумію,
розумію, з чого з'явилися якби розговори, тому що не всі дії офіційного Мінська вони сприймалися позитивно, в тому числі і українською стороною. І навчання тут не єдине, скажімо так. Да, були певні необережні заяви пана Лукашенка. Але з іншого боку, ми розуміємо, спілкуючись на експертному рівні з білоруськими представниками, вони завжди кажуть, що вже прийшло розуміння в Мінську, що відбувається. Ми боїмося, тому не будемо говорити про це там відверто і засуджуватися Російську Федерацію, але не турбуйтеся, ми точно не є вашим ворогом. Тобто обережніше ставтесь до заяв офіційного керівництва, іноді для них це просто питання політичного виживання, але немає нічого проти якби України як такої. Чи можуть якось видозмінитися або переформатуватися ось ці зустрічі у контексті того, що 18 березня от очікується власне президентські вибори у Російській Федерації, у 2019 році на Україну так само чекають президентські вибори. І от на цій, скажімо, невеличкій політичній мапі під назвою Мінськ, чи може щось переформатуватися, як гадаєте? Можливо, знаєте, дуже багато говорили про залучення до перемовин і Сполучених Штатів Америки і європейських партнерів. Чи може от Мінськ змінити свій формат? Ну, з одного боку, він вже змінює через появу Сурков-Волкер. Ми повинні розуміти, що це абсолютно інше, ніж до цього в нас, коли пані Нуланд зустрічалися з тим же паном Сурковим, це було не настільки публічно, як це робиться зараз, і не настільки активно, як це робиться зараз. Тому ми вже бачимо більше залучення Сполучених Штатів саме до переговорного процесу, про що до цього вони не хотіли говорити. Але зміна абсолютно формату тут скоріше залежить від Франції і Німеччини, наскільки вони готові продовжувати свою активну роль в цьому процесі. Але трьохсторонній формат, саме трьохстороння контактна група, яка в Мінську, ну тут, а хто ще може бути? Да? Тобто вона є в тому форматі, в якому є, там країни не можуть доєднатися. Давайте згадаємо, що в принципі до нормандського формату у нас був Женевський формат, де був Європейський Союз, де були Сполучені Штати. На той момент обидва посередника не були готові відігравати серйозну роль, як і з'явилися в нас Франція з Німеччиною. Було, навіть так краще сказати, не є, а було бажання в окремих східноєвропейських країн долучитися до цього процесу. Ну, як ми бачимо, достатньо серйозна опозиція з Москви щодо цього. Хто може приєднатися певним чином? Це, мабуть, Організація Об'єднаних Націй. Може бути спецпредставник, наприклад, призначений генерального секретаря. Для цього не потрібно резолюції Радбезу ООН, яку може заблокувати Російська Федерація. Тому теоретично може з'явитися отакий додатковий гравець, але це скоріше з'явиться лише тоді, коли буде певна домовленість щодо миротворчої операції. Тобто тоді було б логічно, щоб з'явився ще їх представник, де можна було б обговорювати практичні питання імплементації миротворчої місії. Ви, пані Ганно, вже розставили кілька акцентів, до яких ми обов'язково перейдемо під час нашої розмови. Власне, згадали ви вже про Нормандію, і от у рамках саме Мюнхенської безпекової конференції 16 лютого очікується зустріч, власне, у нормандському форматі на рівні голів Міністерств закордонних справ. Чи можна говорити, що ці зустрічі у нормандському безпосередньо вже форматі щось вирішують, дають якийсь результат? Чого слід чекати, власне, від зустрічі, яка вже відбудеться найближчим часом? Так, дійсно, цього тижня ми очікуємо подібну зустріч. Ви знаєте, я, мабуть, просто з тих скептиків, через те, що я бувала в багатьох зонах постконфліктних і на це дивилася якби власними очима, я завжди дуже обережно ставлюся до будь-яких прогнозів, тому що знаю, яка маленька річ може зіпсувати будь-які найкрутіші переговори, коли всі були впевнені, що от завтра ми все вирішуємо. Але питання в тому, що, по-перше, це важливо тим, що Франція і Німеччина після виборів нарешті повертаються, тому що в нас 2017 рік були вибори в обох країнах, і це дуже негативно вплинуло і на наш якби процес. Але в даному випадку це перше, да, ми чітко бачимо, що вони повертаються за стіл переговорів. По-друге, реально, в принципі, більше змінювалося після зустрічі керівників держав, ніж після зустрічі очільників МЗС. Але в нас є все ж таки питання миротворчої місії, є певна заява пана Волкера про те, що якби Російська Федерація там пішла на певні, ну не те, що поступки, але говорити, да, після Белграду вони не були готові говорити. Зараз якби що більше є взаєморозуміння. А відповідно, ця от якраз зустріч нормандської четвірки може обговорити ці питання, по яким Російська Федерація по розгортанню миротворчої місії ООН погодилася говорити.
Власне, ви вже згадали про перспективу власне миротворчої місії ООН на Донбасі, і от ООН має розглянути застосування контингенту у 20 тисяч військовослужбовців з країн, які не є членами НАТО, і 4 тисяч поліцейських для того, щоб допомогти вирішити кризу в Україні. Про це йдеться у звіті, який має бути презентований високопосадовцями власне цього тижня на Мюнхенській конференції безпеки. Пише видання Reuters. Звіт склав колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, який тепер є радником президента Петра Порошенка. Його буде презентовано високопосадовцям, зокрема спецпредставнику США з питань України Курту Волкеру. Деякі дипломати та експерти назвали цифру у 50 тисяч осіб, однак, на думку Гована, ця цифра є нереалістичною. І Москва буде проти такого великого власне контингенту. Водночас на шляху до затвердження миротворчих сил ООН є великі перешкоди, відзначає агентство, адже Росія, у якої є право вето, як ви вже згадали, як у постійного члена Ради безпеки ООН, повинна погодитися з усіма деталями. Окрім того, Швеція також повинна погодитися очолити місію. От чи вирішить, пані Ганно, на вашу думку, введення блакитних касок на Донбас, власне, ситуацію, яка склалася на сході країни? І от перспектива взагалі появи там миротворчої місії, у якому вигляді вона може там бути, і часова перспектива, і складова перспектива, і чи потрібно взагалі? Ну, давайте крок за кроком. Перше, звіт все ж таки складений фондом Расмуссена, але не він є автором. Там є окремий американський представник, який якраз фахівець по цьому, який писав. А всі зачепилися в цій доповіді, яка вже опублікована, до речі, її можна прочитати на сайті Rasmussen Global, до кількості людей. Але для мене, чесно кажучи, найбільша проблема, як можна говорити про кількість, не говорячи про мандат. А в цій доповіді є трішки про мандат, але дуже так, об'ємно, скажімо так, без, як на мій погляд, конкретики, яка буде потім в резолюції. Так от, Російська Федерація може вплинути не на кількість, а на мандат, тому що мандат затверджується резолюцією Радбезу ООН. Там у них є право вето. Після цього цей мандат передається, як би, грубо кажучи, до секретаріату. Секретаріат вже рахує, скільки грошей, логістику, скільки людей, яких там і країни надсилають. Да? Оце в нас є певний логістичний процес. І від того, наприклад, будуть вони займатися розмінуванням, залежить, скільки нам потрібно відповідних фахівців, да? Які країни їх можуть надати. А потім там, чи будуть вони супроводжувати гуманітарні грузи. Це додаткова кількість людей. Да? Тобто говорити про кількість, не говорячи про мандат, це певна маніпуляція. Звідки ж взялася ця цифра? Це середня цифра найбільших операцій, які на сьогодні є в ООН. Тобто дві найбільших операції, одна там 17,5 тисяч, інша 18,5 тисяч, це в Африці якраз. Одна в Конго, одна в Південному Судані. Кожна з цих операцій коштує трішки більше $1 мільярда на рік. Це приблизно, щоб розуміти, да, на що повинна піти не просто організація, тому що бюджет миротворчих операцій, він окремий від просто членських внесків, які роблять країни. І затверджується він зазвичай в липні. Чи потрібні вони нам? Я думаю, що на сьогодні я би відповіла вже так. Тобто ще, коли ми говорили про це в 2015 році, я ставила для себе запитання, тому що, давайте згадаємо, почали ми говорити в 2015-му з звернення України до наших партнерів. Є багато завдань, які потрібно вирішувати, окрім охорони кордону між Росією і Україною. Це лише одне завдання, яке на сьогодні є можливе. Охорона місії ОБСЄ, звичайно, це навіть не 10-те завдання. Самі ОБСЄшники під час навіть публічних заходів кажуть, що дві найбільші проблеми, які в нас є, це перехресний вогонь і це не розірвавшися міни. Яким чином ООН нас може захистити від цього? Да? Тобто це не якась фізична там річ. Але дійсно питання, які в нас на сьогодні є і які могла б взяти на себе ця місія, це розмінування, патрулювання, тому що дуже багато це вогню, який не контролюється. Да? Це розведення сторін, це роззброєння, тому що дуже багато озброєнь не просто у двох сторін, а ще й в населення там на місцях. Це теж потребує. Це на майбутніх етапах реінтеграція комбатантів. Це, звичайно, ми можемо говорити про відновлення інфраструктури. Тобто ми можемо не допускати обленерго там Донецьке, да? Але є спеціальні інженерні підрозділи миротворців, які можуть займатися відбудовою мостів, доріг, шкіл, там, лікарень. Ці всі завдання, вони теж є серед завдань миротворців.
Інше питання, коли це станеться, тому що навіть в найідеальнішій ситуації ми повинні розуміти, що від моменту, коли прийнята резолюція Радбезу ООН, до того, як місія почне функціонувати, 6 місяців – це не просто найоптимістичніше. Це якщо всі будуть вже готові запускати процеси в день прийняття резолюції. А резолюції в нас поки що навіть немає драфту на столі ООН. Тобто є декілька драфтів, але ми розуміємо, що той варіант, який є на сьогодні, ще багато раундів переговорів буде. Ще один момент, щодо якого хотілося б у вас запитати, власне, як ви оцінюєте роботу пана Расмуссена як радника? Тому що фактично посада радника президента України, вона є політичною. Чи може це служити якимось сигналом для Російської Федерації? Ви знаєте, пан Расмуссен достатньо цікава постать на сьогодні, до нього дуже по-різному його сприймають. З одного боку, його заяви, всі, які я чула там на міжнародному рівні, вони дуже проукраїнські. Тут немає, і я знаю певних людей з його команди, це люди теж налаштовані досі проукраїнські. З іншого боку, як ми знаємо, зараз його авторитет може трішечки підкачати для українців через те, що він погодився увійти до наглядової ради банку, який належить там далі, але належить в принципі з російському капіталу. І наскільки це, скажімо так, буде сприйматися іншими, тому що було в історії дуже багато випадків, коли посередника, він не посередник, але той, хто, скажімо так, намагається з цією доповіддю щось представляти, не сприймали сторони через отаку невеличку річ, через щось в біографії в минулому, про що навіть там через 30 років ніхто вже не згадував. Але це було, і це може, якщо це політична фігура, такі маленькі речі, вони, звичайно, впливають. Ще, звичайно, хотілося б згадати, власне, телефонну розмову президентів США і Російської Федерації, Дональда Трампа і Володимира Путіна, яка, власне, відбулася напередодні 12 лютого. І от головними темами цієї розмови, власне, стали питання ситуації на Близькому Сході, врегулювання кризи довкола Північної Кореї і авіакатастроф пасажирського літака поблизу Москви. Про Україну не йдеться, а Україна була винесена за дужки під час цієї розмови. Чому? Тому що для Сполучених Штатів на Україні світ не закінчується. Давайте будемо відверті. Це не цинічно, це реалістично. І в світі на сьогодні є інші проблеми і конфлікти, які теж стоять на порядку денному. І ми прекрасно розуміємо, що ситуація в Сирії набагато більш драматичніша. На жаль, чи на щастя, я не знаю тут навіть для кого, як це цинічно звучить, ніж на Донбасі. А КНДР, питання ядерного розповсюдження можливого, і це безпосередньо загроза американській території, тому що ми розуміємо, що КНДР не проти Китаю чи Монголії це робить. Це робиться, всі загрози йдуть на бік Сполучених Штатів. І Сполучені Штати, всі керівники, які б вони проукраїнськими не були, вони постійно залишають за рамками і кажуть, що на сьогодні є питання, по яким ми будемо продовжувати говорити з Росією. Це був Іран, поки не підписали угоду, це завжди залишається КНДР, а це Сирія, особливо після того, як Російська Федерація своїми військовими увійшла в Сирію, а не просто там політична, це була для них річ. І, звичайно, це міжнародний тероризм. І ці питання, вони нікуди не дінуться, яке б загострення не було у нас. Єдине, коли ці діалоги можуть взагалі припинитися, це якщо буде відкрита війна Росії з Україною. Тобто не те, як зараз, а коли Росія скаже, що так, вона воює, це вона, і ми будемо підкреслювати, що це саме російсько-український збройний конфлікт. Я маю на увазі, ми і так це підкреслюємо, але міжнародно, всі сторони на це погодяться. Оце єдине, що може якось змінити. Хоча і зараз, в принципі, рівень обміну інформації, по таким питанням, як, наприклад, тероризм, обмін інформації – це найважливіше, дуже понижений рівень. Тому що всі розуміють, що не завжди вони можуть гарантувати, куди далі йде ця інформація, наскільки Російська Федерація використовує цю інформацію як потрібно. І, звичайно, кіберсфера і дії Російської Федерації проти Сполучених Штатів теж підірвали довіру по певній низці запитань. Чому зараз все ж таки вони залишаться? Давайте згадаємо все ж таки ситуацію з КНДР, коли є підозри, що це саме завдяки Російській Федерації розробляється такий швидкий розвиток зараз. 20 років не могли, а тут за рік так багато досягли. Відповідно, всі прекрасно розуміють, що окрім того, щоб говорити з Пхеньяном, потрібно говорити ще й з Москвою.
От ви сказали на початку вашої відповіді про те, що Україна не найважливіше, скажімо, питання для Сполучених Штатів Америки, а можливо, то хотілося б знаєте, ще в одному ракурсі подивитися на це питання. Можливо, Сполучені Штати Америки вже вирішили, що зробили свій крок у цьому напрямку, опублікувавши кремлівську доповідь. Можливо, фактично це був такий, знаєте, декларація певного невдоволення, і на цьому поки що вичерпана наша підтримка на найближчий час з Америки. Ні, я б так не сказала. Інше питання, що взагалі, коли пан Трамп приходив до влади, для нього зовнішня політика не стояла в пріоритетах. Давайте згадаємо і передвиборчу кампанію, і потім його перший виступ на посаді президента. Зовнішня політика стосувалась Китаю. І, до речі, всі його тези фактично зараз інакше працюють, на 180. Стосувалося Ірану, ще трішки Близького Сходу через те, що якби його родина зацікавлена там в певне і ізраїльське лобі, яке його підтримало в цих питаннях. Всі інші питання, він їх не розумів, навіщо вони. Тобто він збирався концентруватися здебільш на внутрішній політиці. Але, сталося як сталося, і ми розуміємо, по-перше, якби, на щастя, є радники навколо, хто пояснив, чому це потрібно і важливо для Сполучених Штатів. По-друге, все ж таки дійсно не може собі дозволити на сьогодні Сполучені Штати не звертати увагу на інші регіони через те, що ми прекрасно розуміємо, що тут є питання, чогось базових принципів. Як права людини в 48-му році затвердили, і хоч не хоч, вони базові. І ми можемо про це говорити. Якщо порушуються, то порушуються для всіх. То і багато з того, що відбувається на Донбасі, це теж порушення якраз тим більше Крим. Це порушення базових принципів. І всі думали, що там 40 років тому підписали, що хоча б на це погоджуються, хоч якось виконують. Тут Російська Федерація показала, що ви там домовлялись 40 років тому, мені потрібно так. І це повинно було зачепити Сполучені Штати, тому що вони почали розуміти, що якщо тут відбувається, де гарантія, що наші інші домовленості по стратегічним озброєнням, по Кубі, по Близькому Сходу, по КНДР, наприклад, що вони будуть виконуватися, і інші серйозні угоди, які є. Тому довелося дійсно долучатися. І тут єдине, що ми бачимо, що окрім адміністрації президента, все ж таки є ще законодавча влада, яка набагато більш активна. І тут, дякуючи не тільки пану Маккейну, який всі ці роки просуває українське питання, а й багато інших в американських і сенаті, Палаті представників, які не дають українському питанню зникнути з порядку денному. І тут це і продовження санкцій, це і джавеліни, про які так багато говорили, це і, давайте не забувати, ту військово-технічну допомогу, яку ми отримуємо всі ці роки. Це сотні мільйонів доларів. А це залежить якраз дуже серйозно від тих, хто виписує бюджет. Чи вважаєте ви кремлівську доповідь негативним сигналом для Російської Федерації? Загалом, як ви її оцінюєте? Тому що одразу після того, як з'явилася вона, наступного дня з'явилася інформація про те, що фактично цей список був змінений в останній момент за команди певної персони з власне адміністрації. От хотілося б ваш коментар почути щодо загалом цієї доповіді, чи про що вона сигналізує Російській Федерації, чи сигналізує про щось, що має статися для того, щоб ті персони, які потрапили до цього списку, до них були застосовані санкції. Не до всіх там 210, а можливо точково. Ця доповідь достатньо цікава. З одного боку, вона була очікувана, тому що, якщо ми згадаємо той великий пакет санкцій, який прийнявся до цього, і пам'ятаєте, президент Трамп дуже довго не хотів підписувати. Був великий конфлікт між Сенатом і Трампом. Там був пакет КНДР, Іран і Російська Федерація. А ото був жорсткий пакет санкцій. Ця доповідь, вона, в принципі, була там прописана, що повинні надати. Але коли ми подивилися на список, це так, телефонна книжка адміністрації президента плюс список Forbes найбагатших людей. Тобто просто ці 3 сторінки, які стали публічними, вони нам ні про що не говорять. А половина з цього списку і так знаходиться під санкціями, щонайменше індивідуальними, якщо ми продивимося попередні дії США. Говорять, що є все ж таки розширена доповідь. От її хотілося б подивитися, які умови там прописані.
одного боку, я думаю, що США не публікує через те, що залишає за собою можливість якби відійти назад. Що якщо Російська Федерація зрозуміє сигнал, посил, який був через цей список, то вони завжди будуть мати можливість відійти назад, якби санкції не будуть. Якщо ж Сполучені Штати опублікували би повністю доповідь, це вимагало б вже наступного дня йти на другий крок, ну і, звичайно, накладати або там на весь список, але й прописувати. Тобто, і все ж таки не зрозуміло, які санкції. Просто заборонити їм в'їжджати, перевірка їх рахунків. Тобто що? На сьогодні це б'є по репутації, в першу чергу. Тобто той список, який є, це в першу чергу репутація. Але конкретика, якщо не помиляюсь, в понеділок був там опублікований список, у п'ятницю були додаткові санкції. Наприклад, на ті компанії, які були з оборудкою Siemens, тоді з турбінами задіяні. От вони отримали конкретні санкції. Це конкретний бізнес, який буде втрачати. А ця кремлівська доповідь поки що це, мені здається, більш медійна, або від неї очікували набагато більше, ніж те, що це стало на практиці. Ну, Америці тим часом говорять, що санкції щодо осіб, які потрапили до цього списку, не будуть впроваджені, якщо Росія почне виконувати, власне, мінські домовленості. Ви говорите, що це все ж таки більший удар по репутації і санкції, які вони можуть бути, знову ж таки, ви говорите, згадуєте, заборонять в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо, як нещодавно пан Наришкін, голова розвідки Росії, приїздив, власне, до Сполучених Штатів. То це знову ж таки можливість для Російської Федерації відступити від якоїсь своєї риторики. Чи відступить Росія, чи все ж таки Сполучені Штати дотиснуть? Ну, це певний, скажімо так, це торгівля. Да? Будь-які переговори – це торгівля. Говоримо відверто. І в даному випадку ми зрозуміли, що чиста фасилітація, вона нічого не дала. 3 роки в нас проходять. Фасилітація – це от якраз як коли нас зібрали в одному місці і дали нам поговорити. Ми бачимо, що це ні до чого не прийшло. Потім приходить формуляція певна. Ну, формуляція – це коли нам пропонують певний мирний план. Будемо сприймати там мінські угоди певним чином, як от таку формуляцію, да? Тому що якби ні нам, ні вам, ні не всім подобається. Але є третій варіант – це маніпуляція. Це коли хтось з посередників може щось класти на стіл і говорити там: хлопці, от вам я дам це, а вам я дам це. Чи достатньо це буде для того, щоб якби знизити? І це найкраще було в арабо-ізраїльському конфлікті, коли Єгипет з Ізраїлем вели переговори, коли одночасно домовилися, одна сторона відводить свої війська зі спірної території, а інша отримує додаткові озброєння, які б там гарантували безпеку. Ну, це в той ситуації, там в 70-ті, воно спрацювало дуже добре. Але це була маніпуляція. Посередник конкретно поклав, що він може зробити на стіл переговорів. От в даному випадку, давайте згадаємо, список з'явився напередодні переговорів Суркова і Волкера в Дубаї. Тобто Сполучені Штати показали, в нас тут дещо є. Давайте поговоримо. І я думаю, що там в Дубаях цей список обговорювався. І обговорювався взагалі, якби які наслідки можуть бути. Можливо, ми можемо лише здогадуватися, звичайно, але можливо це стало приводом для певних поступок. Тому що ми так і не знаємо, до чого домовились. Нам було лише сказано, що знайшли певні якби точки дотику. Але, можливо, от якраз цей список і став таким, певним важелем для того, щоб продемонструвати, що якщо ми не домовимося, ми публікуємо наступну частину, і це вже буде мати, звичайно, інші наслідки. Ще однієї теми, звичайно, хотілося б торкнутися під час нашої розмови. Власне, ми вже згадували про вибори президента Російської Федерації 18 березня. І отут є, знаєте, такий цікавий момент, тому що зрозуміло, що окупаційна влада буде проводити, звичайно, вибори на території анексованого півострова. І от результат, чи буде він де юре легітимним? Тому що фактично цивілізований світ визнає, що Російська Федерація окупувала, анексувала Крим. І якщо тоді у Криму певна кількість людей, яка піде на вибори і проголосує за, до прикладу, Володимира Путіна, фактично люди, які живуть на анексованій території, голосують за президента країни-агресора. Тобто, чи буде, до прикладу, той самий Путін, на якого фактично зрозуміло, що ставиться, є ставка, власне, у цих виборах, легітимним президентом, якщо от виникає така колізія?
А в його випадку так буде, але з чим це пов'язано? Це не просто з тим, що Російська Федерація так легко порушує будь-яке законодавство, а беручи до уваги, який відсоток підтримки йому гарантують. Тобто, якщо ми візьмемо загальне населення Російської Федерації, відсоток, який є Автономна Республіка Крим, навіть якщо ми не будемо враховувати ці результати, я думаю, що свої там 70% він все рівно буде мати. Тобто, в даному випадку з президентом, тому що це єдиний якби округ, да, якщо ми так рахуємо по всій країні, воно не вплине. Але це вже вплинуло, наприклад, коли були вибори в Думу, да? Тому що наші міжнародні партнери в європейських країнах дуже чітко зазначили, вони не приймають депутатів, які були обрані від округів в Криму. Тобто, тому що в даному випадку це не загальний округ, да? Це конкретна на цій території, яку не визнають. Тобто тут простіше цей от зв'язочок, якби, да, ланцюжок зробити і на основі чого не приймати цих депутатів. З президентом, ну, як я і сказала, да, давайте там 130 мільйонів, подивимося на населення Криму на сьогодні, а ще скільки з нього піде голосувати, це окреме питання. Да? Ну, 1-2% це відніме, можливо, від результату, але це не буде те, що можна якби використовувати. Згідно з міжнародним правом, для міжнародної спільноти Путін буде легітимним після цього чи ні? Тому що фактично ми знаємо, що є велика кількість країн, які визнали Крим, те, що відбувається у Криму, анексією. То чи буде це для міжнародної спільноти легітимізацією фактично цього процесу? І згідно з міжнародним правом, чи можливо те, що хтось, зокрема, із представників Європейського Союзу поставить під питання власне персону президента Володимира Путіна, якщо за нього голосують на території анексованого півострова? Ні, під питання його фігуру не поставлять, це 100%, будемо відверті перед собою. Але що може зробити міжнародна спільнота? Це в першу чергу, звичайно, рівень всіх заяв. Це буде ще один інформаційний привід, нагадати і пояснити ситуацію, яка є, і висловити свою позицію. Більше того, вони можуть накласти санкції. Давайте згадаємо, що в того ж Європейського Союзу 3 пакети санкцій. Да? Перші були якраз з Кримом пов'язані, ще там березень 14-го, якщо не помиляюсь. Потім вже пішли по Мінську, по Донбасу. Так от, в принципі, не проблема розширити якраз в березні, якщо я не помиляюсь, і буде продовження вже після виборів, розширити список і додати там тих, хто організовував вибори в Криму. Тобто, можливо, таким чином просто продемонструвати свою позицію, наклавшись на тих, хто організовував вибори, певні санкції, ну і зробити їх там нев'їзними, наприклад, в країни Європейського Союзу, щонайменше. А це перше. Друге, це може дати нам основу для подання додаткових ісків до міжнародних судів. Оце можливо, і тут, ну, скажімо так, навряд чи це буде в рамках тих 2 ісків, які вже є у України, але теоретично це може стати основою для наступних. Окрім позовів до, ви вже сказали, європейських судів, Україна може ще якимось чином прореагувати на вибори президента Російської Федерації у Криму? Ну, звичайно, певною пропагандою. Як ви хочете відноситись до цього слова, да, пропаганда – все ж таки в першу чергу інформаційна політика. Тобто закликати максимальну кількість тих, хто вимушений був залишитися на цій території, але не підтримує все ж таки анексію та те, що там відбувається, не приходити на вибори. Я думаю, що на сьогодні явка – це найбільша проблема Путіна. Йому потрібно показати, як його масово підтримують. Не лише відсотками, а ще й явкою. Зацікавленістю людей до виборів. А ми знаємо, що Російська Федерація достатньо аполітична, ну, якщо ми говоримо про реальні цифри, да, а не там намальовані. Відповідно, якщо Крим не прийде голосувати, чи там будуть дуже невеликі відсотки тих, хто прийде, це буде, мені здається, серйозним сигналом, який покаже що там, ну, ставлення людей. От тут Україна може намагатися, поки от є цей час, єдине, що робити, це закликати людей не йти на ці вибори, взагалі проігнорувавши їх. От що я хотіла згадати, власне, так само тему пов'язану із Кримом. Власне, напередодні затримали співробітники ФСБ в окупованому Сімферополі Давиденка. Його звинувачують у шпигунстві. Його вжили Фортузький суд Москви, відправив під арешт його до 11 квітня. Власне, затриманого в окупованому Сімферополі громадянина України Костянтина Давиденка.
власне, його у шпигунстві підозрюють, і, зокрема, у тому, що він збирав інформацію про Росгвардію і передавав її українським спецслужбам. Власне, от до 11 квітня він під арештом. Що можуть зробити українські структури, Міністерство закордонних справ України, Служба безпеки у цьому випадку? Те, що ми і робимо постійно, да, тобто ми бачимо, на жаль, це не поодинокі випадки, особливо на території Криму. Це вже череда, да, це вже стало практикою, на жаль. І, на жаль, це відбувається вже не тільки на території підконтрольній Російської Федерації, це відбувається і навіть на території третіх країн, як ми бачили. А українські консули, звичайно, працюють дуже активно в цьому, і мені здається, що на сьогодні наше посольство можна називати генеральним консульством в Москві, тому що там дійсно найпотужніша команда з консулів, які відстоюють, якби і намагаються відстоювати права. Це підтримка адвокатів, да, тому що це завжди велика проблема. Це повинні бути російські адвокати, але вони повинні мати підтримку з української сторони і фінансову в тому числі. Це звертання уваги міжнародних структур. Тобто кожного разу нам варто не забувати, що в нас є не лише Сущенка і Сенцов. Вони вже стали символами певними, да? Але для наших міжнародних партнерів потрібно на кожних переговорах говорити, що хлопці, дівчата, в нас не два. У нас є ще раз, два, три, 4, 5, 10, 15, і це постійно відбувається. От коли починають наші правозахисники в Європарламенті, наприклад, показувати загальний список, ви знаєте, обличчя змінюється. Я просто спостерігала це декілька разів, наскільки... Тобто є декілька медійних персон, умовно кажучи, вони до них звикли, кажуть, ну що ви там, ну там у вас 2 людини, ну 3, ну вони ж там вже Савченко вам віддали чи ще щось. А коли починаєш говорити, що їх-то набагато більше, і ситуація з деякими з ними набагато гірша, тому що через те, що немає медійної уваги, то і ставляться до них російська окупаційна влада інакше. А починають змінюватися. І оце наш кожен, мабуть, посол повинен розуміти, коли говорить про ситуацію, щоб показувати масштаби. Пані Анно, тут ставимо 3 крапки. Я вам дуже дякую за цю розмову, за візит до нашої студії. Будемо чекати наступного. Дякую. Анна Шелест, міжнародний експерт, була гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман у викладі Шевкета Наматулаєва. Я прощаюся з вами до завтра. Після цієї студії чекайте на мою колегу Христину Стеці. Як завжди, бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся із АТР.